Всім привіт! Сьогодні 9 июня. Ми вообще планували провести цілий день дома, тому що должен був бути дощ. Но получилось так, що у нас зараз є окно в 3 часа. Погода офігенна на дворі. То ми, короче, їдемо недалеко від нас 40 минут Wallace Falls водопад. Правильно, це ж водопад? Да. Так що ми быстренько туди все вам покажемо. Погнали. Ми заповнили ось бумажечку і написали наші імена, скільки чоловік, номер машини, откуда ми, наш город і куди ми йдемо, і скільки вийшли. І вдруг ми потеряємося, нас знайдуть. Оце взагалі так класно. Тобто ти вже такий не переживаєш, якщо тебе вовки з'їдять чи медведі, то вони знають, ага, хто там був. А це ми приїхали внезапно на Wallace Falls. Оказалось, він дуже длинний, але ми зараз будемо йти і по ходу діла подивимося, як це що. Ми виїхали в 2 часа, зараз вже десь в 3-го, в 4 дуже буде дощ, тому ми повинні успіти до водопаду, до дождя. Ну, побачимо, ну небо ось взагалі голубе. Здоровенна парковка. Є туалети, мужський і женський. Все, йдемо хайкати. Не знаю, чи вам чутно, но провода так тріщать над трейлом. В Вашингтоні не сравниться ні з одним штатом, поки ми з тих, де ми були. Похоже на наш лопух або на подорожник. Як ви бачите, тут куча всяких ягод є. Похоже на маліну і ще якісь.
оце ми тут. Нам ще осталось 2 мілі до Middle Falls. 2 мілі. Ми вже пройшли більше половини, но, блін, це так тяжело. Тупо нагору постійно йти. О, що, дійшли до якогось красивого міста? Зараз я вам покажу. Ми пройшли 1,8 міль, а всього 85. То нам ще трошки. Коротше, нам ще йти мілі. Ну, це мій друг пес. Він хотів, щоб я його погладила. Стояв біля нього, він цей мордочкою мені руку, я його погладила. Таня опять нашла одне место, интересно, куда можно залезть. Это не на трейле, трошки дальше. Сейчас покажу. Хорошо, хорошо. О, ну я не знаю, дорогая. Что, и так сюда? В общем, мы залезли, надо отсюда сваливать. Ми вже йдемо обратно. Дорога до середніх водопадів зайняла час і 40 минут. Це з учетом того, що ми фоткали, кучу знімали. Наверно, можна було б обійтися за час. На час десь перекусимо. Дивись, ну, хоча б мені наспитися, що допригнути. Ні, не думай пригати сюди. Ну, ти представляєш, який, га? Скажи, як ми успіли класно, так? Вообще ідеально просто. За минуту до дощу буквально прийшли. Ж надо так, молодці. Такий був трейл. Зайняв він, в общем, у нас 2 часа 45 минут, полтора часа в одну сторону, час в обратну. Хороший трейл. Так, класно. Все, побачимось. Пока.